Штрафні санкції при перевірці призначених субсидій застосовуватись не будуть. Про це заявив директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Вадим Боярський. Цього року уряд з огляду на брак коштів у бюджеті вирішив перевіряти субсидії, призначені людям. Для цього соціальні інспектори перевіряють заяву особи і додані до неї документи. Особи, які неправильно вказали інформацію в декларації про доходи, будуть повертати вартість пожитих житлово-комунальних послуг. Також причиною для повернення є разова покупка на 50 тисяч гривень. Є певні критерії, на підставі яких призначаються субсидії. І ці критерії, тільки ці критерії перевіряються управліннями соціального захисту. І перевіряються не сьогодні, тобто перевірялися не тільки сьогодні, чи будуть перевірятися завтра, вони перевіряються 1995 року, відколи діє програма житлових субсидій в Україні. Тобто нічого нового, тільки що змінювався сам порядок надання населення субсидій, змінювалися умови надання субсидій, але перевірки існували завжди. Але можливо, тому що виріс велика кількість звернень, виросла кількість одержувачів субсидій, тому і, власне, породжуються ці міфи. Хочу сказати, що в Україні існує служба державних соціальних інспекторів. В кожному управлінні соціального захисту населення на місцевому рівні є і соціальні інспектори, які, власне, здійснюють правильність призначення субсидій, правильність вказання критерій, за якими призначаються субсидії. І чи приховувала людина якісь критерії, чи не приховувала, чи достовірність їх даних, в тому числі і інших державних соціальних допомог. Жодним чином не впливає на призначення субсидій чи перевірки субсидій наявність депозитів, карткових рахунків чи доходів від депозитів, то, що зараз бурно обговорюється в засобах масової інформації. Тобто ті критерії, які діють з 1 травня 2015 року, вони залишаються для призначення субсидій. А саме які? Ті, що люди вказували в декларації. Якщо людина чесно вказала в декларації вид доходу, види доходів, і чесно вказала в декларації те, що вона здійснила чи не здійснила покупку більше 50, вартістю більше 50 тисяч гривень, ніяких інших критерій для призначення субсидій немає. За 2016 рік перевірили 70% осіб, яким призначили субсидії.